Чи хочете ви в Європейський Союз? Ні, ну наскільки я розумію сьогоднішню ситуацію. Ну, по-перше, вже це давня програма, до якої ми йшли, для якої був через те, що Янукович від свого часу від цього відмовився, був Майдан, і вся подальша трагедія це була боротьба за наше місце в Європейському Союзі. Я вважаю, що як ніколи нам сьогодні потрібна підтримка, і якщо вони згодні підтримати нас таким чином, я можу їм тільки щиро подякувати, бо я розумію, що ми не підходимо ще під всі європейські стандарти, але те, що зараз відбувається, це стосується не тільки нашої країни, це стосується всієї Європи, і підтримка в такому сенсі, я буду за неї дуже вдячна. Дуже хочу, я вважаю, що наша країна зараз за то і стоїть, в принципі, і платить дуже високу ціну. Звісно, що то не кандидатство, то не значить, що нас там завтра заберуть, але думаю, це перший крок, і в будь-якому разі треба було його пройти, тому це тільки на користь вважаю. А я то взагалі не знаю, тому що нам багато чого не кажуть. Можливо, це добре, а можливо, це дає нам ще купу різних зобов'язань. А от і я не знаю, які зобов'язання нам дає наше членство в ЄС. Так, думаю, що хочемо. Хоча насправді не можу сказати, що Україна є як можу? Буду стояти. Знаєте, мені здається, що насправді Україна це набагато більш розвинена держава, ніж більшість європейських країн. І я не впевнена в тому, що нам потрібен той Євросоюз, бо ми можемо створити що завгодно і самі. Тому що, дійсно, якщо подивитись на умовну Чехію, Словакію, країни, які вже є дуже довго в Євросоюзі, і рівень їх розвитку, то Україна не те, що не відстає від цього Євросоюзу, вона є в деяких питаннях набагато більш розвиненою. Тому те, що нас нарешті туди взяли, це добре, що нарешті одумалися люди. Як ви вважаєте? Я вважаю, що треба просто взяти найкраще з європейських країн. Та взагалі не тільки з європейських, а з багатьох інших. А ті речі, які є відсталими від нас, треба просто про них забути або якось реформувати. Так, я дуже радий, що так сталося, власне. Тому що, насправді, стати кандидатом ЄС, так, може не кожна країна. І це вселяє надію на майбутнє, що справді стане краще, що ми зможемо перемогти. І що життя, воно зміниться, насправді. Ну, зараз це, мабуть, дуже необхідно нам. Іменно тому, що війна. Із-за війни. Ну, я би хотіла, щоб ми вступили в НАТО поскоріше. Особисто моя думка. Це було б, як на мене, більша вага. Вітаю. Добрий день. А вже ж? Я дуже хочу. Чому? У нас ми якось так йдемо, Європейський Союз, якось через не через економіку, не через якісь привілегії, ми якось йдемо через паради там на Хрещатику, все таке. Я хотів би все-таки через якусь йти. Навіть не знаю, як вам це сказати. Через дороги. О, хочу йти через дороги. Через гарні дороги, через високі зарплатні і все таке. Особисто я. Я думаю, що Європейський Союз це не просто дозвіл. Це насправді ряд тих фахових речей, які має зробити кожна людина сама для себе, перш за все тут. Тому що так чи інакше, але в дуже багатьох зараз, розумієте, є штучна підміна. Тобто я так само, як і хто завгодно інший може вдягнути вишиванку, але це не означатиме, що я буду українським європейцем або навпаки. Питання глобальніше. Якщо суспільство зараз, а в принципі наразі є унікальний шанс, за страшних часів, але є унікальний шанс, щоб ми справді себе відчули частиною Європи. Якщо суспільство буде прагнути до того, то ми спочатково є європейцями, і тут, власне, нічого не може бути інших моментів. Так, я вважаю, що це дуже прекрасна подія. І ми цього всі чекали, я особливо цього чекала. І так, це моє бажання. Бажання було потрапити в когорту держав європейських,
І щоб дійсно, так каже наш президент, щоб ми не були сірою зоною, чи якимось прошарком, чи якоюсь межею, щоб ми дійсно були в сім'ї європейських держав. Так, звісно, хочемо. Ми до цього йшли довгі роки. Ми, я вважаю, є цивілізованою країною, європейською, і ми маємо бути там, ми маємо ще сильніше сигренуватися до України. Та, ну, чому ні? Ми ради цього був Майдан. Ви як вважаєте? Це означає менше кордонів, більше свободи для нас. Добре, так. Чому хочете? Ну, це наша перспектива, це наш захист, це наш розвиток. Тому Україна давно заслуговує цього. Блін, це складне питання. Я хочу в НАТО. Круто. Ну, серйозно. А в ЄС? Я розумію, що для ЄС, по-перше, це економічна підтримка в першу чергу. Я розумію, що вона нам буде потрібна, коли закінчиться війна. От, але я розумію, що зараз підтримка озброєння, вона набагато цінніша, ніж економічна. Тому для мене я рада, що так сталося. Ну, я рада, що так сталося, рада, що всі ці переговори, тому що я люблю Кулєбу. Я знаю, скільки він часу взагалі потратив на те, щоб ми взагалі прийняли це кандидатство. Але я розумію, що зараз це не є найпершочергове, щоб нам допомогло. Мені так здається. Опять же, я блондинка, я можу помилятися. Ну, я думаю, це дуже хороше було б рішення. Там і нормальний експорт, імпорт, хороші відношення, защита. Вот. Я думаю, що це дуже навіть хороше рішення. Думаю, більш розумне, ніж в Совєт, коли-то було в трьох странах між Білорусь, Польщею і Росією. От дивіться, зараз ходить багато розмов щодо того, що Україні потрібен союз з Британією, Польщею, країнами Балтії. Як на вашу думку, нам потрібен союз, це такий європейський союз, чи союз з тими країнами, які зараз найбільше підтримують? Ви знаєте, я не розуміюся так, що добре на майбутніх союзах з Британією. Я вдячна, я персонально, я думаю, що ми всі як країна вдячні всім, хто нас підтримує, для будь-яку підтримку, звичайно ж, Британія теж. Але, можливо, статус уже існуючому Європейському Союзі зараз важить трошки більше, ніж майбутні союзи, які теж... Не думаю, що вони будуть протирічити одне одного. Це ж, вибачте, не союз з Росією. Ну, я вважаю, що з економічної точки зору, мабуть, вигідніше було б в Євросоюз вступити. Але те, як показують себе країни Польща, Британія і Прибалтика, на відміну від деяких країн Євросоюзу, то наштовхує на іншу думку. Ну, тут, чесно, треба бути глибше в темі. У мене зараз трохи не до того, щоб то все так. А мені здається, одне іншому не заважає. Тому ми можемо робити, що захочемо. Ми вільна країна. Ви як вважаєте? Так, абсолютно погоджуюся. Ну, Британія змогла вийти з Євросоюзу. Якщо нам там не сподобається, ми теж вийдемо. Все. Знаєте, в світі останніх подій і ми побачили, що насправді Євросоюз, ну він сама така статистична ланка, ну тобто, чи потрібно нам входити взагалі. Якщо раніше це було так безсумнівно, то зараз виникають дійсно сумніви, тому що ну, ми бачимо, хто нам допомагає. У нас почалася війна, і ми побачили, де наші справжні друзі. Де друзі, союзники, товариші, ті, хто взагалі допомагають нашій державі, нашим людям, нашим воїнам. І власне, якби була гарна альтернатива, насправді якась інша, яку можна було б підтримати, ініціювати, то питання можна було б розглядати, але зараз у нас лише є тільки Євросоюз. Ну от з Британією європейськими вони більше, мені здається, конкретні такі демократи. Бо в Європейському Союзі є країни, які ну, заграють з Росією. І нам треба свою лінію все-таки вести, бо ми кордон. Знаєте, Європейський Союз, він дуже законсервований. Я все-таки думаю, що нам потрібно з Британією, Польщею, Литвою та Естонією, ну і Латвією. Я думаю, у нас так краще вийде. Але якщо ми будемо в Євросоюзі, то це теж непогано. Суб'єктивно, як для мене, мені більше подобається сполука з Британією, Польщею, прибалтійськими країнами. Тому що, як показує практика, це перші країни, які без огляду на будь-які європейські тренди і тенденції, вони спочатково сказали, що вони нам близькі, вони тотожні нам по духу, вони готові разом з нами боронити незалежність кожної своєї держави.
І, власне, формація Європейського Союзу на сьогоднішній день, знов-таки, за моїм суб'єктивним переконанням, вона дуже рідко сформована, рідко по своєму значенні. І я думаю, що Європейський Союз в тих об'ємах, які він буде наразі, власне, може і не існувати в подальшому. Або, можливо, він розшириться завдяки Україні і їм побратимів. Цікаве питання. Ну, я думаю, що можна розглядати, звичайно, різні союзи, так? Тобто це все буде залежати від того, наскільки ми будемо активними, так? Наскільки в нас буде бажання, наша ціль, яка буде, так? Тобто, якщо наша ціль буде співпадати з цілями інших держав, так? Ось, то я думаю, чому би ні? Я думаю, що це правильно. Ну, нам удобні на русском языке, ми з Харкова, будь на ласка. Самом деле. Да, так как все-таки Brexit произошел, Польша тоже там непонятные свои границы выстраивает, но все равно Евросоюз, как по мне, остается достаточно сильным объединением, и он еще просуществует, как по мне, многие годы, и Украина получит от этого союза больше выгоды, чем без него. Ну, я считаю так. Дякую. Я согласен. Важко сказать. Але нам... Захист треба, і ми хочемо в Євросоюз, і ми давно вже в європейській країні. Тобто ми вже Євросоюз? Ну, ми себе давно вважаємо так. Я за цей союз. Я була за нього перш, ніж почали казати про кандидатство в ЄС. Коли Дженценюк, він сказав, що типу, я хочу з вами об'єднатися і бла-бла-бла. І для мене цей союз є набагато ціннішим, тому що я розумію, що в ЄС, в НАТО є вже своя бюрократія, багато країн, багато системи, яку треба пройти для того, щоб... Ну, типу, це працювало так, як це працює в Європі. А цей союз з Британією, з Польщею – це трошки інша історія, де ти сам можеш якось лавірувати між цими правилами. Ну, типу, це як там Зеленський майже в перші дні, він запропонував зробити 24, союз 24 United годин. United 24. Так, тому що ти можеш за 24 години отримати першу якусь дуже цінну підготовку і допомогу від інших країн. І для мене це було, ну, це логічно для мене. Тобто, для мене такі союзи, які декілька країн, які між собою нічим більше не пов'язані бюрократією, якимись там політиками, які три місяці вирішують, може їм один автомат передати, а може ні. От, тому для мене я скоріше за союз з Британією, з Польщею. Ну, Велика Британія, хорошо було б, звісно, з нею союз, мати союз, але, наскільки я знаю, вона в НАТО, правильно? Да. Велика Британія. От в НАТО було б дуже теж хорошо. Але Євросоюз – це теж дуже хороше рішення, краще, ніж коли ти приймали Янукович, хотів, який... Ні, хто хотів? В совет трьох. Митний союз. Митний, да. Хто хоче? Янукович, да, значення ошибся. А чи хочете ви в НАТО? У нас немає іншого вибору, ви ж бачите, що робиться. Тут не стоїть питання, чи я хочу, чи ні. Ми самі не впораємося. От в НАТО, я вважаю, що якщо в нас буде така, ну, дуже міцна економіка, щоб ми могли армію свою забезпечувати, то нам ніякий НАТО не потрібен. Бо наша армія показала, що ну, там може і НАТО позаздрить нам. Ой, в НАТО я дуже хочу. Бо хочеться, щоб хтось нас захищав. А от, тому що, я, на мою думку, нас підставили. У нас нема оружия. Ми його лишились. Нас повинні захищати від цієї агресії. В НАТО нам треба, напевно. Чому? Бо це якась умовна гарантія, не знаю. Ну, така умовна гарантія. А нам гарантії завжди потрібні, особливо в такій ситуації, як ми зараз маємо. Не знаю, мені здається, що НАТО вже само себе вичерпало за цей час, і воно показало свою неефективність. Тому треба нові союзи, нові договоренності, як домовленості. Нові домовленості про міжнародну безпеку, бо зараз вони порушуються дуже легко. Треба якісь превентивні міри приймати, тому нові союзи потрібні. В НАТО складне питання.
Я, власне, не військовий експерт, проте я за будь-яку ініціативу, яка буде корисна нашій державі. Тому якщо наші політичні діячі вирішать і скажуть, ну, типу, донесуть до народу, що справді це є вигідно, це буде корисно всім, то нехай так. Дуже. Дуже вже давно. Дуже хочу в НАТО. Щоб Україна була членом НАТО. А вже ж. Це треба ще почекати. Скоро НАТО нас буде само звати до них. Сценічна мова просто в мене сьогодні. Не дуже. Ділема насправді. Я думаю, що НАТО має хотіти, щоб Україна була. І от так, от саме в цій, це не підміна понять, а це власне так. Україна зараз справді єдина країна, яка знов таки такою трагічною ціною, але отримує безцінний військовий досвід, який в принципі більшість країн НАТО як таких немає. Що я хочу в НАТО? Ну, я не настільки обізнана, щоб прямо так от сказати, що я хочу в НАТО. Про Європейський Союз я розумію. А це, от, я розумію його функцію, так? Я розумію, це ж теж функцію НАТО, ну, щоб сказати точно, що я хочу в НАТО. От якось так в мене ще поки що не сформувалась думка така настільки. Ось, я думаю, що, можливо, це наступна думка. Ой, це складний вопрос. Це двоякий вопрос. Зараз війна в країні, і, як по мені, так лучшим буде рішення, яке не усугубить війну. Для нас. По поводу НАТО, так? Так же думаю, так. Погоджуйтесь. Да. Звичайно. Це перш за все, то, що у нашої політики деякі не пускали і забастовки робили, щоб наша країна не потрапила в НАТО, але це захист. Якщо ми зараз були в НАТО, то такої ситуації, як зараз, у нас не було б. Україна отримала вчора статус кандидата. Як на вашу думку, коли Україна зможе стати повноправним членом? Ну, я б хотіла якнайшвидше, але коли ми виконуємо їх умови, які досить розумні і будуть нам тільки на краще, то я думаю, що це, ми підписали Стамбульську конвенцію нарешті, то якщо ми будемо такими темпами рухатися, я думаю, що це буде швидко. Ну, я бачив заяву, там, не пам'ятаю вже хто точно, але хтось із наших там політиків уповноважених, начебто як до 29-го року казали, ну, надіюсь, трошки швидше, якби то було б добре. Я вважаю, десь через рік. Ну, ми бачимо, як швидко зараз приймаються якісь рішення. І там я бачив якийсь перелік завдань, які Україна повинна виконати для того, щоб стати членом. А певних дедлайнів немає, тому я думаю, що швидко виконають, бо вже почали виконувати ті завдання, які необхідно. Там в Стамбулі конвенцію з прав жінок прийняли. Це, мені здається, одна з умов була. Ну, мені здається, що не дуже довго. Мені здається, що немає конкретного якогось, знаєте, там місяць, два, три. В цілому, те, що ми вже є кандидатом, нам дає якийсь буст на те, щоб бути там. І тому це пройде достатньо швидко. Ми раніше казали, що війна закінчиться через 2-3 тижні, а вже приблизно 183-184 день війни. Тому, якщо раніше це можна було казати, що 3 роки, і ми будемо в Європейському Союзі. Але тут я вважаю, що... Я, звісно, оптиміст. Але найоптимістичніший варіант – це буде роки 4-5. Ну, я так гадаю особисто. Ну, кажуть, 10 років. Ну, це ж, так сказати, нам треба швидко в НАТО і дружити з Британією. Бо я так вважаю, що вони більше допоможуть. Через років 5 десь. Чому? Тому що в мене є сумніви щодо того, що нас туди взагалі хочуть брати. Ну, самі подивіться, як воно все виходить. Повільно так. Але через 5 років зможу? Може 10. Знов-таки, це, на мій погляд, це залежить від кожного українця, перш за все, як би це не пафосно звучало, від кожного з нас. І насправді від тих змін, які мають відбутися після великої перемоги. Спочатково перемоги. А далі вже будемо думати, чи потрібен нам Євросоюз, а не ми Євросоюзу. Знов таки різниця.
Ну, я людина творча, тому я вважаю, що все залежить від нас особисто. Тобто, як знову ж таки каже наш президент, все залежить від нас. А якщо ми по-іншому будемо відноситись до себе, по-іншому будемо відноситися до людей, які поруч, так? По-іншому будемо відноситися до суміжних держав, так? То я думаю, що ми, чим швидше станеться цей якісний перехід, тим швидше ми будемо там. Мені кажется, не скоро. Потому что, да, многие страны Европы влиятельные все-таки остаются против. Все-таки они прямо или косвенно давление России чувствуют на себе. И поэтому, да, кандидаты — это хорошо, это одна из ступеней, но их, этих ступеней, еще есть достаточное количество, и на это придется потратить время. Да. Это от нас самих зависит, на самом деле. То есть, ну, мы же можем продолжить такую, как сказать, агрессивную политику по вступлению, чтобы нас приняли и все такое. Поэтому это больше от нас зависит. Это очень складное питание. Это до политики, не до нас. Приблизно, возможно, как ориентируетесь? Ну, как бы хотели? Ну, то, что мы хотим, то не завжди получается. Я думаю, что не скоро. Мені так здається. Тому що для них треба зробити деякі правила змінити в країні. Зараз ці правила змінювати – це складно. От, і я думаю, що це тільки після війни почнеться. А я думаю, що це не одного місяця взагалі справа. Я думаю, що це роки 3-4 мінімум, а може і більше. Це якщо все буде добре, в нас всі, хто крадуть гроші, нафіг з цієї країни вийдуть, і після того почнеться якась вже реструктуризація. Мені так здається. Ну, я думаю, где-то под конец войны, ну, уже, скажем так, не фактический конец, а вот уже прекращается все. Или вот на конец войны, скажем так, как вознаграждение за то, что мы вытерпели, смогли. Думаю, вот это примерно такое время будет. Супер, дякую. Ви так зраділи про Стамбульську конвенцію. Могли б пару слів про неї сказати? От у вас така реакція, такі емоції. Ну, бо знаєте, бо я там якийсь час була фем-активісткою, дуже багато цьому приділяла уваги. І коли це, ну, цієї події добувалося вже дуже довго, дуже багато років, тому що... не знаю, якийсь міжнародний офіційний захист прав жінок на території України – це дуже корисна річ, бо вона стимулює розвиток так боротьби за ці права. Тому що ми маємо дуже багато поганих наративів в суспільстві про в цілому феміністичні рухи, так, і в цілому про права жінок. І коли держава вже каже, що так, вже ми офіційно приймаємо там якісь міжнародні умови, то можна вже казати про те, що це на офіційному рівні стимулюється, а якщо на офіційному рівні стимулюється, то цього швидше досягають і на практиці.